18-й день травня на календарі. Рада вітати усіх. Якими подіями запам'ятався цей день нашим кореспондентам, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, нині про таке. Сліпих напризволяще, конфлікт інтересів, історична пам'ятка, самовільна забудова, пільгове перевезення, проїзд небезкоштовний, жахливий сморід, відсутня каналізація, пам'ять про Андрія Новака, відкриття меморіальної дошки, дитяча творчість, конкурс естрадної пісні, феєрія танцю, хореографічний фестиваль, турнір із футзалу, всеукраїнський поєдинок. У Виноградівському геріатричному пансіонаті порушують права людини. Керівник установи відмовляється усувати недоліки. Регіональний координатор уповноваженого взаємодії з громадськістю у Закарпатській області Олег Григор'єв разом зі спеціалістом департаменту з питань реалізації національного превентивного механізму секретаріату уповноваженого з прав людини Анастасією Клюгою здійснили третій моніторинговий візит до Виноградівського пансіонату. Моніторингова група отримала скарги на якість медичного обслуговування. Встановлено недостатнє штучне освітлення, незадовільний стан забезпечення засобами гігієни. До прикладу, рулон туалетного паперу тут видають раз на місяць. Пацієнти з важкими формами інвалідності та захворювань, ті, хто прикутий до ліжка, скаржаться, що місяцями не бували на свіжому повітрі. Також невиконані рекомендації, надані за результатами минулих візитів, зокрема щодо усунення порогів. Із трьох ліфтів працюють два і лише один із них пристосований для візків. За результатами візиту підготовлено акти реагування уповноваженого із прав людини до Міністерства соціальної політики та Закарпатської облдержадміністрації. Наші журналісти вивчають цю тему, тож більш докладніше про свавілля у пансіонаті невдовзі у програмі «Час». Мукачівця засудили за хабар поліцейському. Вироком Мукачівського міськрайонного суду його засуджено за частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Наприкінці минулого року містянин запропонував інспектору патрульної поліції управління міста Ужгород та міста Мукачево неправомірну вигоду у сумі 200 гривень. Саме за таку суму мукачевець намагався домовитися про нескладання стосовно нього протоколу про адміністративне порушення, а саме вчинення насильства в сім'ї або невиконання захисного припису. Йому призначили покарання у вигляді штрафу 8500 гривень. Сліпих на вулицю. 30 людей із вадами зору мають скоротити із 20 червня 2016 року у зв'язку із призупиненням діяльності Мукачівського навчально-виробничого підприємства «УТОС». Наказ, підписаний директором підприємства ще 7 квітня, викликав напругу між працівниками, профспілковою організацією та керівництвом. Аби розставити всі крапки над «і», 17 травня в актовій залі УТОСу провели загальні збори трудових колективів за участю комісії Центрального правління. Чи дійшли згоди сторони, знає Ірина Ковальчук. Половину із 60 чоловік з вадами зору, які працювали у Мукачівському навчально-виробничому підприємстві УТОС, вже працевлаштували на інше підприємство, створене на базі виробничих потужностей товариства «Сліпих». Щоправда, люди працюють не на повну ставку. Яка мотивація того, розумієте? Чого вони повинні ставити людину на півставки, якщо є нове підприємство? Але мене не влаштовує то, що на півставки. Я сказала, я підписувати документи не буду, і все. У нас одна мета. Ми хочемо дружно працювати, всі хочемо жити. І аби УТОС существував. Іншу половину колективу, згідно з наказом директора від 7 квітня, мають скоротити з 20 червня. Люди, м'яко кажучи, занепокоєні, як виживатимуть без роботи, чи виплатять їм заборгованість із зарплати, чи збережеться черга на житло. Адже деякі очікують його понад 35 років. Аби почути відповіді, організували зустріч за участі керівництва, профспілки та членів комісії Центрального правління. Головна мета, щоб не звільняли людей, мали роботу, зарплату. Більше нам нічого не треба. Роз'єднання зробила в колективі саме директор підприємства, тому що по її ініціативі створено нове підприємство. Це вже колись один колектив, 60 чоловік. Вона роз'єднала, бо вона створила нове підприємство. Наговарюють людей одні проти двох. То саме йде ініціатива роз'єднання колективу від керівника. Жодного разу не прийшла, не провела якісь переговори, консультації. Так же само, що стосується скорочення на підприємстві, то абсолютно це всі незаконні дії. Я переконував колектив, із якого я тут виріс, що один я нічого не зроблю. Якщо колектив буде мені допомагати, ми можемо підняти це підприємство. На превеликий жаль, коштів не було, я прийняв рішення, що я не хочу бути далі директором. Це маленький
екскурс історія. А тепер що стосовно нового підприємства. Я розумію, що мене можуть упрекнути в тому, що я маю роботу і мені добре зі сторони говорити. Але з іншої сторони, для того, щоб підняти це підприємство, потрібні якісь інвестиції. Це може бути фонд захисту інвалідів, для того, щоб розвивати це підприємство. Якщо підприємство має заборгованість по заробітній платі, пенсійний фонд, податкову інспекцію. Керівництво підприємства запропонувало вихід із ситуації, у якій опинилося підприємство. Призупинити його діяльність, створити нове, працевлаштувати частину працівників, інших відправити на біржу, поки не знайдуть для них робочі місця. Частину виробничих потужностей запропонували продати, аби погасити борги, яких, до слова, накопичилося вже близько мільйона гривень. Вже знайшли й інвестора, який готовий викупити один корпус. Договір обов'язково купівлі-продажі, оговорюється, що він буде... Это при условии создания, мы оговорим с ним сколько, это 10-15 рабочих мест, обязательно в договоре купли-продажи это будет указано. Але працівники УТОСу виступають проти, на їх думку, дерибану підприємства. Директор УТОСу має своє бачення причин конфлікту. Годами работали, не работаючи 10 лет и получая простой, то теперь вопрос, конечно, то ли идти за эти 1000 гривен надо работать с утра до вечера, смену 7 часов, то ли получить ее так. А так уже ее нечего получать, предприятие дальше. Ни один руководитель, кого бы сюда не поставили, не назначили, не будет себе зарабатывать статью за невыплату заработной платы. Комісія, яка прибула, аби розставити всі крапки над «і», вислухала всі сторони конфлікту, але рішень ніяких наразі не прийняла. Наша задача, щоб була вивчити ситуацію, зустрітися з вами і попробувати. Перш за все, ми вже домовилися. Нічого не спасе нас, ніяка робота, ніякі інвестори, ніякі продажі, нічого не спасе. Поки ви не вибудуєте здоровий, сильний колектив. Засідання пообіцяли продовжити наступного дня, щоб дійти спільної думки. Що вирішать та чи матимуть інваліди роботу, повідомимо згодом. Попри два кримінальні провадження щодо руйнування корони, на майже зруйнованій пам'ятці відновили роботи. Минулого року справи проти забудовників відкрили за фактом несплати внеску до соціально-економічного розвитку міста при купівлі споруди, що передбачено угодою, та щодо відсутності дозвільних документів на розпочату реконструкцію пам'ятки архітектури місцевого значення. Тим не менше, зараз, посеред білого дня, на вулицях Ужгорода, де, до слова, заборонений в'їзд вантажівок, габаритні авто повним ходом вивозять залишки історичної пам'ятки. Більше про ситуацію та що з цього приводу кажуть у прокуратурі, розкаже Андрій Білканич. Звістка про поновлення будівельних робіт на горизвісній пам'ятці архітектури «Корона», яка знаходиться в історичному центрі Ужгорода, вмить облетіла все місто. У прокуратурі розповіли про позов до суду щодо визнання недійсним та скасування конкурсу приватизації «Корони», який відбувся ще у 2012 році. Однак після проходження всіх судових інстанцій прокуратурі відмовили. Ми ще у 2012 році звернулися з позовом, який розглядався судами всіх інстанцій без виключення. У 2014 році Генеральна прокуратура зверталась із заявою про перегляд вказаних вище рішень Верховним судом України. Однак ухвалою Вищого господарського суду від 17 березня 2014 року відмовлено у допуску даної справи до провадження Верховного суду України. Феміда виявилася не на стороні прокуратури та громадськості. Паралельно ж із цим слідчий відділ Ужгородської національної поліції за зверненням громадських активістів відкрив два кримінальні провадження. Було зареєстровано два кримінальні провадження за частиною 2 статті 366 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, які в подальшому були об'єднані в єдине провадження. У ході проведення судового слідства шляхом дослідження оригіналів документів допитами осіб було встановлено наступне, що 5 вересня 2014 року між Ужгородською міською радою та товариством «Проект Готель Консалтинг ЛТД» було укладено договір купівлі-продажу об'єкту «Корона», відповідно до якого передбачено обов'язок покупця інвестувати 8 мільйонів гривень у реконструкцію об'єкта у строк до 2 років. Однак слідство так і не змогло знайти підстав, аби передати вищезгадані кримінальне провадження до суду. Справа на цьому була закрита. За результатами досудового розслідування вказаному кримінальне провадження прийнято рішення слідчим відділом Ужгородського відділу поліції Закарпатської області про його закриття. На даний час рішення про закриття повноту досудового розслідування перевіряється мною особисто як першим заступником керівника прокуратури законність даного рішення.
про що вас буде повідомлено додатково. Наразі ж заборонити вчиняти будь-які дії в Короні не мають підстав ні органи прокуратури, ні правоохоронці. Єдине провадження, яке наразі залишається відкритим, щодо руйнування пам'ятки архітектури. І то поки що з'ясовують, яка саме частина історичної Корони визначена охоронною пам'яткою архітектури. Для цього експерт повинен приїхати із Києва, однак до сьогодні він ще так і не доїхав до Ужгорода. Втім, якщо пам'ятку так знищуватимуть і надалі, то невідомо, чи взагалі експерт буде потрібен. Нещодавно у столиці відбулася селекторна нарада за участі голів обласних рад та голів міст обласних центрів. Українські чиновники пообіцяли включити ремонт об'їзної дороги навколо Берегова до експериментального проєкту. Натомість представники Закарпатської обласної влади порушили питання незадовільного стану автошляхів краю. Із дорожньої інфраструктури 2800 кілометрів, що складає 80% їх загальної протяжності, потребують капітального або поточного ремонту. Особливу стурбованість викликає продовження будівництва об'їзної дороги навколо міста Берегово та села Астеї до міжнародного пункту пропуску Лужанка на кордоні з Євросоюзом, а також будівництва об'їзду у селі Ракошино Мукачівського району. Зрештою, в уряді схвалили пропозицію і пообіцяли включити Закарпаття до переліку областей, у яких реалізують експеримент щодо спрямування в обласний бюджет 50% суми перевиконання загального обсягу щомісячних надходжень митних платежів на території нашого краю. Ще у грудні 2014 року внесли зміну до закону про пільгове перевезення, а із січня 2015-го пільговий проїзд відмінили за винятком декількох категорій. Серед таких – інваліди вітчизняної війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої, другої категорій, діти багатодітних родин, ветерани силових структур та інваліди, діти-інваліди першої та другої групи і ті, хто їх супроводжує. Право на такий проїзд збереглося і за категорією пенсіонерів – незважаючи на це, водії дозволяють собі відмовляти у такому перевезенні. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам, проблема у відсутності фінансування, адже у 2016 році бюджетом не передбачено коштів на відшкодування безоплатного перевезення пільговиків. Натомість цю проблему перекинули на місцеві органи влади. Більше Тетяна Легеза розкаже, що вивчала проблему. Сьогодні на Закарпатті близько 269 тисяч громадян, які мають право на пільгове перевезення між міським транспортом. Серед них і пані Надія. Жінка каже, неодноразово отримувала відмову від водія у пільговому перевезенні. Водії не перевозять і відмовляються. Як розповідає жінка, водії пояснюють відмову у пільговому перевезенні відсутністю коштів на відшкодування. Це мотивують тим, що відмінили всі пільги і вони не задоволені, дуже возмущаються. Однак пані Надія не єдина, кому водії відмовляють у пільговому перевезенні. Як виявляється, пасажирів, яким все-таки вдається їхати безоплатно, дуже мало. Якщо подивляться на людину, то не відмовляють. Ну, а так буває, рідко, але буває. Ніколи. Вони дають постійно, не відмовляли ніколи. Я пільговик, але вони хочуть, давай гроші і все. Кажуть, що їм не доплачують. Часто їздите? Та не часто, але ж за пенсію. Ну, два рази в місяць, але й то плачу. А куди їздите? В Кібляри. І скільки вам виходить? 17,50 в одну сторону. Знаєте, для пенсії то досить багато. На телефонному студіо передзвонив один з водіїв, обурений тим, що у всьому звинувачують тільки їх. Ось що він каже про справжню причину, чому шофери неохоче беруть пільговиків. Вони шофера винуваті. А то винуватий газда. Не єдин власник не платить шоферам зарплату. Вони кажуть так, мені мій план, мені дай на день, допустим, 500, заправка, остальні твої. Заробиш 50, не знаєш, що робити. Заробиш 150, знаєш, що робити. Но мені мої кажуть, її віддай. У департаменті соціального захисту обласної ОДА Ганна Морозюк розповідає, що вся проблема у фінансуванні відшкодування водіям за пільгове перевезення, а точніше його відсутності. На 2016 рік виділення коштів на пільгове перевезення із державного бюджету не передбачено. Проблему мають вирішувати на місцевому рівні. При прийнятті бюджету на 2016 рік не було передбачено у бюджеті фінансування на ці видатки. Видатки на пільговий проїзд може здійснюватися за рахунок коштів всіх рівнів місцевих бюджетів. З огляду на ситуацію, до міністерства надходило повторне звернення з проханням розглянути питання та все-таки виділити кошти на пільгове перевезення. Коли ж документ потрапив на підпис до президента, глава держави наклав на нього вето. Міністерство
направило клопотання до прем'єр-міністра України, ну, на той час ще Арсенія Яценюка, щоб він дав доручення Міністерству фінансів розробити внесення змін до закону про державний бюджет на 2016 рік з тим, щоб передбачити фінансування на ці видатки. Такі зміни були внесені, розроблені, внесені і прийняті Верховною Радою. Верховна Рада подала цей закон на підпис до президента, і цей закон було заветовано. Якщо взяти до уваги суму, на яку вже продані пільгові білети, то вона складає близько 200 тисяч гривень. Але ці кошти водіям нема звідки відшкодувати, адже ще з минулого року залишився борг у розмірі понад 4 мільйони гривень. Відтак пенсіонери неодноразово звертаються до департаменту зі скаргами про відмову у тому самому пільговому перевезенні. Були неодноразові звернення пільговиків як пенсіонерів, так і всіх інших верств населення, які мають право на пільговий проїзд. Були проведені відповідні наради, якомога домовитися між пасажирами щодо забезпечення перевезення пільговиків, але за рахунок перевізника. Якщо ж водій відмовляється перевозити пільгових пасажирів без жодних на те пояснень, то такому порушнику загрожує ще й штраф. Без причини відмови в перевезенні пільгових категорій громадян тягне за собою накладання штрафу. Це 10 неоподаткованих мінімум громадян на сьогоднішній день. Також дізнаємося, що вже за цей рік було розірвано 8 договорів із водіями за неякісне надання послуг. При цьому трьом із них оголошено попередження. Також нас запевняють, що цього місяця буде проводитися тиждень безпеки перевезення пасажирів, де «Укртрансбезпека» буде здійснювати перевірки перевізників. Словацькі правоохоронці у лісі знайшли контрабанду із Закарпаття. У Словаччині у хащах поблизу кордону виявили контрабандні цигарки на суму понад 10 тисяч євро. Як повідомляє прес-секретар прикордонної поліції Собранців Агнеса Куперніцька, словацькі правоохоронці знайшли дві великі упаковки з цигарками в лісі поблизу села Збой, окрес Сніна. В ній було 204 блоки тютюнових виробів із українськими акцизними марками. Випадок розслідують слідчі кримінального уряду фінансової справи. Служба безпеки України спільно із військовою прокуратурою затримала на хабарі одного із керівників митного посту Малий Березний Закарпатської митниці. Здирник намагався запровадити щотижневі побори за відсутність контролю під час митного оформлення товарів, а також за сприяння контрабанді цигарок до Європи. Правоохоронці затримали митника на робочому місці під час одержання 420 євро неправомірної вигоди від місцевого жителя. Затриманому оголосять про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що з початку року СБУ затримало на хабарах 9 закарпатських посадовців правоохоронних і контролюючих органів на кордоні. Наркоторговців затримали закарпатські поліцейські. Приватний підприємець з Ужгорода зберігав вдома велику партію амфетаміну, а мукачевець перевозив у машині марихуану і метамфетамін. Працівники поліції провели обшук в оселі 44-річного жителя обласного центру приватного підприємця. У будинку Ужгородця правоохоронці знайшли 21 грам амфетаміну. А в Мукачеві вночі патрульні зупинили автомобіль «Хюндай», водій якого порушив правила дорожнього руху. За кермом авто перебував 30-річний місцевий приватний підприємець. Під час огляду у водія знайшли шприці з залишками речовини, схожої на метамфетамін. У кишені куртки пасажира, що сидів в авто, були електронні ваги, що можуть використовуватись для розфасовки наркотиків. У салоні авто виявили циліндричний предмет, в якому були 2 грами марихуани. А неподалік машини поліцейські знайшли металеву коробку із залишками порошку та канабісом. Вочевидь, її встигли викинути з авто. Закарпатців просять оприлюднювати інформацію щодо випадків розповсюдження та вживання наркотиків на території області. Особливо популярним стало розповсюдження наркотичних речовин поблизу навчальних закладів. Проблема потребує особливої уваги, тож телеканал М-Студіо закликає. Повідомляйте про випадки розповсюдження та торгівлі наркотиками, аби надати їм розголосу та звернути увагу правоохоронців. Дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-7277 та пишіть на електронну адресу mstudio@mk.ush.ua. Анонімність гарантуємо. До нашої редакції звернулася жителька Сваляви пані Ганна, якій набрид жахливий сморід біля її будинку. Протягом років вона нічого не може вдіяти із нечистотами, що стоять біля її вікон.
Жінка зверталася до міської ради. У 2006 році писала листи і до радника президента, але віз і досі там. На проблему відреагували мої колеги, які розкажуть більше далі у матеріалі. Вода зверху з берега тікать, усе вона немає, куди тече по вулиці, тоді по ярках ярок повний, і вона затікає мені в двір. По коліно почти було води, коли дуже велика та гроза була, була злива, і цей раз теж було, вода немає куди стікати, їх то не тривожить. Як зазначила пані Ганна, вже багато років вона бореться з нечистотами. Написала купу заяв до міської влади, ті обіцяли розібратись. Але з 2006 року їх слова так і залишились обіцянкою. Ішов начальник комунальної служби, і я йому кажу, подивіться, не буду називати його ім'я. А він каже, давайте в суд. Я се звертала і до нього, і то підходили, комісії були не раз, подивляться, підуть, відповідь буде, і так все оставало. І ніякого толку з того не є. Колективних скарг або запитів до міської влади щодо проведення по вулиці Достоєвського каналізації не було, каже пані Ганна. Свого часу тут робила дорогу, яку, в принципі, тоді важко було назвати дорогою. Зараз вже приватне підприємство, яке знаходиться на початку вулиці, поставило колектор і підключились до центральної каналізації, додає пані Ганна. Вона сподівалася, що і їхню вулицю підключать до неї. Якось раніше вона так все не проявляла, тому що у нас був прокопаний ярок. Аж до кінця, там, до того, де построєнка тепер іде, ярок був викопаний і то йшло вниз. Але зараз вже, ці вже два роки останні, то вже не можна терпіти. Я думала, що проводили каналізацію і нас підключать до каналізації, колектор там оставили. Ну а поки міська влада не звертає увагу на проблеми мешканців цієї вулиці, пані Ганні доводиться терпіти запах чужих нечистот. А коли сильні опади, то і підтоплення свого подвір'я і будинку, та бореться з грибком. Адже через значну вологість у помешканні він руйнує стіни зсередини. В Ужгороді відкрили меморіальну дошку Андрію Новаку. Встановили її на будинку, де колись проживав фундатор нинішньої обласної лікарні на вулиці Собранецькій. Легендарний лікар-епідеміолог за фахом, який приїхав в Ужгород боротися з холерою, а водночас і лікувати свої хворі легені, в 25 років вже став керівником закладу. Більше про досягнення відомого медика та про те, як його вшанували в обласному центрі – в сюжеті. В Ужгороді відкрили меморіальну дошку відомому закарпатському лікареві, чиє ім'я носить обласна лікарня, Андрію Новаку. Як зазначив керівник обласного медичного закладу Юрій Яцина, приурочили подію 150-річчю Закарпатської обласної клінічної лікарні, керівником та фундатором якої був Андрій Новак. Фактично з 1873 року, коли він прийшов туди ординатором, то буквально через рік він став її директором. І все те, що ми зараз маємо, окрім хірургічного корпусу, який побудований за останні, скажімо, 10 років, це все будувалося якраз під керівництвом патронатом Андрія Новака. Меморіальну дошку виготовив місцевий скульптор Михайло Белень. Автор відзначив, зроблена вона зі штучного каменю білого кольору, який скульптору найбільше до душі. Оскільки поважає Андрія Новака, свою роботу зробив безкоштовно. Я пообіцяв обласній лікарні колективу, що я цю роботу виконаю майже безкоштовно, тільки мені проплатили матеріали. Я дуже люблю історію. Меморіальну дошку Андрію Новаку відкрили на будинку, в якому колись проживав видатний закарпатський лікар, а саме на вулиці Собранецькій, 14. У хащах Тячівщини з'явилися перші літні гриби. Тож пістряками, підосичниками, підберезниками, глибами та навіть білими грибами вже ласують любителі тихого полювання. Селяни кажуть, грибів у хащах поки що небагато, однак грибний сезон вже можна відкривати. На Ужгородському перевалі знайшли забутий єврейський цвинтар 18 століття. Як розповідають місцеві, в селі Ужок багатовікове єврейське життя закінчилося з приходом фашистської Німеччини на ці землі в часі Другої світової війни. Судячи із записів на деяких надгробних плитах, яких тут кілька десятків повалених часом на землю і зарослих травою, кладовище тут уже з 18 століття. Це місце ніколи не обстежували, тому цілком можливо, що тут знаходяться старіші поховання. Над Тисою під такою назвою у Рахові пройшов щорічний районний фестиваль-конкурс естрадної пісні. Вокальне свято організовували тут уже вдев'яте. Понад півсотні солістів боролися за призові місця у різних вікових категоріях. Захід пройшов за сприяння народного депутата Василя Петьовки.
За перемогу боролися 52 вокалісти з усіх куточків Рахівщини у трьох вікових категоріях. Від 7 до 9 років – молодша вікова група, від 10 до 13 – середня та 14-17 років – старша вікова категорія. Усіх солістів об'єднує любов до музики та пісні. Я місяць готувалася. Кучу мені зробила нанашка. Я хочу дістати приз. Моя сестра готувалася за мною до виступу. Хочу стати співачкою. Я дуже люблю співати душею, викладати всю свою душу. Наприклад, тим глядачам, які сидять в залі, або своїй мамі, коли я співаю на день народження, або на 8 березня. Найбільше хвилювалися, вболівали та підтримували конкурсантів їх рідні. Любимо, щоб нашим дітям щось там проводили, якісь свята, більше би святів було, бо діточки наші би се розвивали, ходили на танці різні, на співали. Прививає дітям ту культуру. Я народилася у Луганську, і там це не дуже прививається. Зараз і подавно. Діти все нормально розвивають, більш фізично розвиваються. І готові до всього, до майбутнього. Це ліпше, як комп'ютер. Володіння голосом, зміст твору, майстерність виконання, сценічна культура – за такими критеріями оцінювало конкурсантів журі у складі 4 чоловік. Фестиваль виявляє таланти на Рахівщині. Ми з цими дітьми працюємо і пропагуємо мистецтво їх надальше на обласних конкурсах і всеукраїнських. У нас постійний спонсор Василь Васильович Петьовка. До речі, він її спонсорує дитячі колективи, які будуть представлені 21 травня у місті Мукачево на всеукраїнському фестивалі «Смарагдові випадки». І цього року не обійшлося без подарунків, які вручили переможцям конкурсу у трьох вікових категоріях помічники народного депутата Василя Петьовки. За усі треті місця – MP3-плеєри, за другі – мобільні телефони, а переможцям – цифрові фотоапарати. Особливий приз отримала номінантка гран-прі фестивалю «Планшет». Мій творчий шлях дуже продовжився. Я дуже іду до своєї мети і дуже хочу, щоб про мене дізналися в Україні. І це для мене дуже високо. Я не очікувала цього. Це старт до майбутнього. І я не дуже вірила в себе, але це мені допомогло. Усім учасникам урочисто вручили грамоти за активну участь у фестивалі. А попереду, як у організаторів, так і солістів, підготовка до наступного ювілейного конкурсу естрадної пісні. У планах також започаткування у 2017 році нового всеукраїнського фестивалю «Центр Європи збирає таланти».Феєрія танцю або як у центрі Єршави демонстрували масштабне хореографічне па. Участь у фестивалі взяли близько 400 вихованців мистецьких шкіл району. Від народних танців до сучасних виступи різнилися як за жанрами, так і кількістю учасників. За всім стежила наша знімальна група, тож продовження у сюжеті. Започаткували танцювальний фестиваль зовсім недавно, а кількість охочих взяти у ньому участь зросла до неймовірної для невеликого району кількості. Збільшилось, як запевняють організатори феєрії танцю, і кількість глядачів в центрі міста, і яблуко було ніде впасти. Минулого року в нас було близько 350 учасників, цього року в нас близько 400 учасників. Тобто є тенденція, що кожного року учасників збільшується. Чому ми дуже раді? Наша мета – зробити для дітей свято. Ідея влаштувати хореографічний фестиваль виникла у викладачів школи мистецтв, адже молодь повинна демонструвати свої таланти широкій публіці, а не виступати лише у закритих закладах. Дуже багато дітей навчаються по хореографії, дуже багато дітей танцюють, фольклорні, сучасні, різні танці. А, на жаль, у нас дуже мало концертів, дуже мало де можна показати своє вміння танцювати. Тому ми вирішили разом згуртуватися і зробити таке свято для дітей, щоб вони могли показати всі свої можливості в танці. Участь у танцювальному фестивалі взяли вихованці практично всіх шкіл мистецтв Іршавщини. Крім колективів, виступали й самостійні гурти. Проте всіх їх єднає танець. Це мої учні, це учні Сілецької дитячої школи мистецтв. Там зовсім недалеко Іршавська дитяча школа мистецтв, от Приборжавська. Майже, особисто моїх 150 учнів тут зараз. Готувалась до виступів колектива заздалегідь. Подібних номерів не було, як і костюмів. Маленькі учасники за лаштунками репетирують та переживають. Однак їх заспокоюють керівники.
Ми будемо виконувати на Івана Купала, тому що всі дівчата давно носили вінки. Взяли участь у феєрії і досвідчені танцюристки. Проте і вони до останньої секунди налаштовують себе на виступ. У нас в групі танцює четверо учасників. В основному четверо учасників. Танцюємо сучасні танці, такі як хіп-хоп, контемпері. Сьогодні хіп-хоп і контемп. І відьма. Контемп називається відьма, а хіп-хоп, ну, змішаний у нас. Вільфрі! До проведення фестивалю традиційно долучилося як і міське керівництво, так і меценати. Зокрема, вкотре подарунки та солодощі для учасників надав народний депутат України Павло Балога. У нас надзвичайно талановита молодь, надзвичайно працьовиті люди, і ми маємо право на розвинуте майбутнє. Я вітаю вас з прекрасним святом. Дякую спонсорам, дякую організаторам, дякую всім педагогічним колективам і художнім керівникам. Маленькі грошові нагороди для кожного керівника, щоб ви могли трошки підсолодити ваше перебування сьогодні тут. Завершився хореографічний день масштабним танцювальним флешмобом. Всі учасники разом з викладачами долучилися до його створення та виконання. Тож такий подарунок містянам припав до душі. У селищі Кольчина Мукачівського району пройшов турнір із футзалу з нагоди 10-ї річниці дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». У заході взяли участь команди з різних куточків України. Напружені поєдинки, висока майстерність гравців та вир емоцій – все це бачив Євгеній Пасічник, тож у наступному сюжеті він розкаже більше. На футбольному полі в селищі Кольчино відкрили турнір із футзалу, який триває 3 дні. Позмагатися за перемогу тут зібралися команди з різних куточків України. Турнір буде тривати 3 дні. Приїхали команди з Донецької області, команда приїхала з міста Красногорлівки, команда з Києва, Ураган, 2 команди міста Червонограда, команда ДЮСШ 3, Львів і решта закарпатські команди. Це Виноградівський район, представлений товариством «Колос», футбольний клуб «Бронька», Іршавський район, село Середнє представлене футбольним клубом «Рома», ну і ми – «Синай». Після церемонії офіційного відкриття учасників привітали піснею. До присутніх звернулися організатори та гості, кращих юнаків нагородили медалями та грамотами за спортивні здобутки, після чого, тримаючи руку на серці, всі виконали гімн України. України, ні слава, ні воля, ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Серед учасників турніру є й ті, які проживають у зоні проведення АТО. Волонтери, які супроводжували їх на Закарпаття, кажуть, особливих труднощів із організацією поїздки в них не виникало, адже небайдужі їм надають допомогу. Це перше, коли ми сюди привозимо дітей, треба було залишити волонтерів, які в Києві їх зустріли, погодували, поводили, зводили їх на Майдан, показали їм і алею Героїв Небесної Сотні, і все. І потім знову привели на поїзд, посадили. Трошки важко, що це дуже далеко. А так, в принципі, нам завжди всі йдуть на зустріч. Коли чую, що це діти, і що це діти зони АТО, то багато людей йде на зустріч і роблять нам такі поступки. Тобто це не важко. Самі ж діти, які приїхали на Закарпаття із зони АТО, кажуть, займатися спортом тут їм подобається. Поселилися візлі нашого будинку, є спортмайданчик. І ми там кожного ранку робимо зарядку, бігаємо кроси, граємо, потім граємо в футбол і йдемо кушати. Потім передиваємося і їдемо грати сюди. Тренування на Закарпатті на батьківщині хлопця різняться. На прифронтовій території умови не такі сприятливі, каже хлопець. А ситуація вдома, яка в тебе? Ну, у нас раніше, звісно, ну, зараз вже рідко бомблять, а раніше дуже часто бомбили, ми ховалися по підвалам. Саме складно проводити тренування взимку, тому що у нас порозбивали стекла в спортзалі, ми приходимо, убираємо весь сніг, а потім тільки тренуємося. Підтверджує слова хлопця і тренер команди. Не бачили
хорошего в течение 2 лет. Они были в подвалах, они занимаются спортом под бомбежками. У них нету ни зала, ни помещений таких, но все равно они не бросили этот спорт. Я им очень благодарен за это. Первый 14-й год мы вообще не тренировали детей, потому что не было такой возможности. Были постоянные обстрелы, были обстрелы и по 15-16 часов на город ложились крупнокалиберні снаряди. Підсумки турніру підведуть уже в середу, 18 травня. А поки на футбольному полі запальні спортивні баталії, які виховують спортивний дух, відчуття команди та волю до перемоги. Все, що дітям, яких зі сходу та заходу України зібрав футбольний турнір, знадобиться в дорослому житті. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе, хорошого вечора, на все добре.